Знайомтесь, це Інна. Вона одна із волонтерів криворізької групи «Підвези медика». Сама жінка живе у Лозуватці, а з нею по сусідству 10 медиків, які працюють у Кривому Розі. Тому, коли автобуси перестали курсувати з села до міста, жінка, не вагаючись, вирішила долучитись до акції «Підвези медика». Каже, дізналась про такий волонтерський рух із соцмереж. На рахунку водійки вже з півсотні благодійних поїздок. Я вожу в третю больницу на Пушкіна, на площі освобождения в роддом, на Долгинцево, на Криворогламний, там є станція скорої допомоги. Я читаю в групі і забираю там з перинатального центру на Соборності, на вечірній, і тому що в мене було просто час. І мені це, ну, доставляє удовольствие. А це Алла Упір – операційна медсестра. Коли розпочалася епідемія, через велику відстань та відсутність транспорту не могла дістатись роботи. Через це навіть довелося брати відпустку. Та коли дізналась про таку ініціативу громадян, все стало на свої місця. Шок і неізвісно, чим їхати. Автобуси відмінили, на роботу по-любому треба. А як доїхати? Голосувати, щоб поки ця попутка забирала. Ну, ви ж самі розумієте, зараз таке час. Ну, коли почався карантин, я запанікувала і пішла на півмісяця в офіс. Потім дівчатки мені дзвонили, сказали, що можна дзвонити Інні Іванченко. Вона волонтером і підвозить медиків на роботу. І навіть сьогодні, коли робота приміських автобусів відновилась, шофери від своєї ідеї не відмовились. Доброе утро, Аллочка. Заходись. Ось так і підвезе, і підтримає. Волонтерська машина без сирени – це вдвічі більше відповідальності. Медпрацівники вдячні такій допомозі. Адже швидка і безпечна поїздка до лікарні – це вирішальні секунди у порятунку людського життя. Все, щасливенько. І вам щасливенько. Давай, пока. До завтра, пока. Координатор групи «Підвези медика» у Кривому Розі Леонід пригадує. Почалося все з підвозу рідної сестри, теж медика. Потім, коли зрозумів, що допомоги потребують сотні криворізьких лікарів, вирішив створити телеграм-канал. Каже, у цій групі кожен медик знайде ініціативного водія, який грошей за поїздку брати навіть не подумає. Ідея з'явилася вже більше 2 місяців назад. У мене сестра сама медик, і коли почалися ці проблеми з транспортом, вона до мене звернулась. С проблемой, что не может доехать на работу, стоит больше часа на остановке. Понял, что если мы сами что-то не сделаем, то никто за нас ничего не сделает. Сам пик коронавируса, всей этой проблемы у нас, мы в день перевозили, где-то, наверное, 40-50 медиков подвозили. Саме завдяки таким групам у соціальних мережах медпрацівники, які зараз стоять на передовій боротьбі з коронавірусом, можуть швидко, головне, безкоштовно дістатися до роботи. Тож приєднуйтесь і ви. Підвезіть медиків. Валерія Заярна, Микола Нечепуренко, Перший міський.